Поки у домі маленькі діти, мати письменниця пише казки. А коли помічає, що поруч уже цілком дорослі люди, діти стали підлітками, змінює тематику. Саме так у Ірини Мацько з'явилася ідея написати книжку про стосунки батьків і дітей, взаємини підлітків між собою. У книжці діти знаходять відповіді на питання, що турбують в такому віці, у яких ситуаціях говорити ні, чи погоджуватись на сумнівні пропозиції однолітків, як навчитись приймати маму як друга, а не контролера. Видання містить і чимало порад для батьків. Потрібно розуміти один одного, тому що змінюється дитина в цей час, і потрібно інший підхід зовсім до неї дорослим. Тому потрібно змінюватись і батькам, і вчителям, і практично всім, сприймати вже цю дитину зовсім по-іншому, тому що це вже не дитина, це вже підліток, це вже майже доросла людина. І це насправді важко. Я пережила це на собі, на своєму власному досвіді. У мене двоє дітей, 13 і 15 років. І десь оцей свій досвід, напевно, що вилився в цю книгу. Книжка «Перехідний вік моєї мами» про дівчинку Алю. Їй 13 років. Перше кохання, перша чарка алкоголю, підліткові проблеми, сварки із хлопцями і подругами. Питання, які дівчатка здебільшого соромляться обговорювати із батьками. А останні часто не вміють слухати і давати поради, а не вказівки. Багато хто з дітей говорив, що після прочитання книжки вони, можливо, трошки по-іншому дивляться на батьків, які постійно хочуть контролювати, постійно хочуть там радити, що робити. Вони з розумінням вже ставляться, що це батьки не те, що не довіряють. Вони просто ще не відпустили, ще не звикли, що діти вже дорослі. Коли я пишу, це йде переосмислення якесь, як це подати, і відповідно я теж щось сама вчуся з того, що я сама пишу. В цій книзі саме досить так природньо показано з точки зору тої дитини, як вона себе почуває, як вона реагує на слова мами, на ту її турботу, яку вона вже вважає гіперопікою, на всі переживання. І фактично дитина прагне близькості, прагне любові і стосунків теплих з мамою, але в той же час прагне і незалежності, самостійності, дорослості. Основними порадами є зрозуміти, що насправді десь вже з підліткового віку людина вже дійсно, вона вже потребує і їй потрібно надавати більшу самостійність. Тобто розширити ті рамки, межі, які були перед тим. Тобто тут необхідно переглянути батькам, в першу чергу, свої якісь свої ставлення, відношення. І потроху маленькими кроками дозволяти більше. Давати можливість дитині взяти на себе відповідальність за свої рішення, вчинки. Питання, які Ірина Мацько піднімає у перехідному віці, дійсно потребують відповідей, кажуть практикуючі психологи. Буденні проблеми часто відволікають, і матері просто забувають, що їхні діти – то вже зовсім не діти, а дорослі – члени суспільства зі своїми потребами та проблемами. На думку авторки, порозумітися поколінням допоможуть відверті розмови.